Всім привіт. Йдемо по вулиці Дашкевича. Як це ваш пес? Патрон? Патрон. Привіт, патрон. А ось тут черкащани збирають на автівку для військових. Хоча ні, вже зібрали, ось вона, дивіться. Тепер збираємо ще на другий пікап і на ремонт того, що зараз стоїть на лафеті. Це яка вулиця? Смілянська? Mm. Оце ми йдемо по Смілянській. Сюжеті. Самокати повиставляли вже. Тільки потеплішало, зразу люди на самокатах. Рисується добре? Да, да. Ось дивіться, готель Дніпро. А гляньте, що тут. Мушля, а в неї перлинка, он гляньте. Клас. Десь красиво таке все. А десь кирпичі ще. Дореволюційні. Техніка жила, а до центру жила. Угу. Старинний такий будиночок. Можна... А то ботинки висять. Ботинки теж старинні. Ну це ж треба. Чий туфля? Ой, да. Господи, такий поворот, опасний, дорога. Зараз підійдемо до цього будиночка. Так, це архітектурна пам'ятка 1907 року будівництва. Житловий будинок пристава Табачнікова. Особняк Вацлава Кринського. Це вулиця Байди Вишневецького. Кавушниця вже цвіте. Ще тільки починає. Ось знову в Черкасах дорожня транспортна пригода. На сьогодні в долині роз, хтось щось не розминувся, так? Да? Не знаю. Може, крісло пішохода на якому. Вообще перекрыл, да?
з'ясувалося, то машин там битих нема, тільки одній скло побите, і якісь хлопці стоять із битими, з перебінтованими руками, що там було, невідомо. Дивіться, вже завтра розквітне магнолія. Ой. Гляньте. А завтра, не дай Боже, сніг буде. Жалко, бідненькі квіточки. Вони померзнуть. Вони такі красиві. Стільки людей в парку. Олександр Андрійович. Які два голубочка. А ось його два голубочка. Голубочок? Так. Діти грають в футбол. Всі відпочивають. Сидять на травичці. Тут у м'яча грають.